Цю роботу можна виконати лише в перемозі Ісуса Христа. Коли ти народився згори і прийняв Ісуса в серце своє, ти можеш виконувати таку роботу. Коли ти хрещений Духом Святим, без Духа Святого, тобі взагалі буде важко виконати будь-яку роботу. Будь-яку поставлену роботу Богом, ти не зможеш виконати. Ти не можеш. Інколи люди кажуть, я буду робити і те, і друге, я буду пророкувати, я вас дуже прошу, пророки. Ви народились згори. Слава Господу! Але якщо ви не хрещені Духом Святим, ви не можете пророкувати. Якщо ви не хрещені Духом Святим, ви не маєте слова знання і доказувати, що ви можете бути вчителями, це обман. Ви, які не хрещені Духом Святим, ви не можете бути ні пастирями, ви не можете служити в церкві. Ви можете бути прихожанами, приходити в церкву, будучи народженими згори, мати життя у вічності. Алілуя! Слава Богу! Ну я вірю, якщо ви приходите в церкву, пахощі! Це хрещення Духом Святим. Ми будемо проповідувати це. І хто не прийде, хто прийме Ісуса Христа. Я вірю, що ми розкажемо їм, так як розказували апостоли тим, які вже прийняли Ісуса Христа за Господа, ну не були хрещені Духом Святим. Вони розказали віра від слухання. Вони повірили, що вони є храм Духа Святого. і прийняли Духа Святого. І в них були пахощі, молитва на мовах, це молитва в дусі. Пахощі. Я міг би цілий день, я напевно. І не один міг би говорити тільки про ці пахощі, які дає нам Господь, які справді людина чує, і що відбувається? Надія. Надія на те, що Бог дасть. І тоді, коли в тебе віра відкривається, Божа. Не деномінації віра, не батьківська, а Божа. Тому що звершитель віри хто? Ісус Христос. Засновник віри, до речі, Христос. Ми отримуємо благодать, і в благодаті є віра. Віра Божа. Це пахощі для мене. Це пахощі для мене. Нехай це буде запашне слово і для Тебе. Ісус. Ми ви, я вірю, що ми спроможні виконувати цю роботу, люди. Чуєте? Бо Ісус би так не говорив, це не тільки сказано до апостолів, це не тільки сказано апостолами, це не тільки богонатхненне слово, це не тільки слово Духа Святого. це слово сказане до когось, не вже тільки до апостолів, не вже тільки до тих людей, які тоді жили. Коли церква засновувалась, коли церква починала що? Набирати сили, церква збільшувалася людьми. Які приходили, які народжували з гори, приймали Ісуса Христа, хрестились Духом Святим, і пахощі вони являли для людей. Пахощі благодаті. І Бог діяв Духом Святим через них.